Вітаю вас у передачі «Що каже священник Української православної церкви Київського патріархату». Новітні технології активно входять до церковного життя. Джерелом інформації про релігійні події нерідко стає інтернет та електронні ЗМІ. Більше того, багато єпархій мають власні сайти, за посередництвом яких спілкуються із парафіянами. Церква та електронні ресурси – тема сьогоднішньої передачі. Про це ми говоримо із гостем студії, протоїреєм Віталієм Собком. Слава Богу, Отче! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у студії, а глядачам повідомляю, що ми працюємо у прямому ефірі, а тому можете долучатися до нашої розмови. Номер телефону студії 77-02-42, тож просимо, телефонуйте. Отче, церква довгий час так по-різному ставилася, скажімо, до електронних ресурсів. Навіть зараз є монастирі, де взагалі не сприймають телебачення, не кажучи вже про інтернет. От, власне, але бачимо, що молоді священники активно спілкуються з парафіянами за посередництвом інтернету. От, власне, яка сьогодні, скажімо так, позиція сприймати електронні ресурси, не сприймати, як їх правильно використовувати? Насамперед, я з вашого дозволу привітаю наших всіх слухачів, глядачів із початком Великого посту. Бо розпочався такий дуже важливий період в житті християн. І хочу побажати всім, щоб цей період духовний, духовної весни в житті людини, щоб ми провели достойно і духовно підросли і в радості зустріли світле Христове Воскресіння. На перший погляд, тема сьогоднішньої нашої передачі не зовсім прив'язана, правда, до того, що розпочався піст, але насправді, коли дивишся, наскільки дійсно сучасні технології так швидко і впевнено завойовують світ, і зараз важко побачити, якщо не старших, то молодих людей без смартфонів, без того, щоб вони не сиділи за комп'ютерами, то розумієш, що духовну сторону людини це не може не зачіпати. Тобто це обов'язково впливає, все впливає на людину. Ось тому дуже слушно ви ставите запитання. Церква завжди має дуже багатьох різних людей, які хтось із них може бути таким більш консерватором, хтось більш старатися щось привнести нове. І, безперечно, є завжди люди в церкві, які щось не сприймають з того, що пропонується. Хтось захоплюється новим занадто, може навіть десь на шкоду. А ось ота золота середина, лінія, вона як в церкві, так і в нашому повсякденному житті, вона завжди, мабуть, найкраща. І так, коли більш помірковано людина підходить до всього, що відбувається. Ми розуміємо, що будь-які засоби, які людині допомагають в її житті, при бажанні їх можна використати на шкоду людині, а при бажанні можна використати їх так, щоб вони допоможуть людині в її житті. Це стосується і сучасних засобів комунікації для церкви, і в церковному житті, і в церковному служінні. Можна їх і треба їх, я вважаю, використовувати для того, щоб проповідувати Боже Слово, для того, щоб наповнювати інформаційний простір добрим словом, як би сказали зараз, позитивною інформацією. Тому що такий зараз сучасний світ, що коли якоїсь організації, спільноти немає інформаційної просторі, то для багатьох людей, для загалу, для суспільства вона немов би не існує. Ось, про неї знають і чують те, що вона хоче сказати, запропонувати. Певна група людей, яка безпосередньо так бере в тому участь. А вже якщо потрібно звернутися до більшого кола людей, то тут не обійтися без певних каналів мовлення. Тому, звичайно, церква сьогодні старається проголошувати з різних майданчиків, щоб виконувати свою місію.
маєте представництво на телебаченні, зокрема, наша передача, так, є так. Сайт Волинської єпархії. От, взагалі, спілкуючись з прихожанами, ви бачите, вони затребувані? От люди користуються, йдуть на сайт, якусь отримують інформацію, чи все ж таки більше черпають, прийшовши на службу і від спілкування з священниками? Ну, бачите, ми розуміємо, і, мабуть, люди розуміють, що ці сучасні засоби комунікації – це суто допоміжна така ланка. Ніхто ніколи не скаже і не повинен сказати, що левова частка, що відбувається в церкві, має перекочувати в віртуальний простір. Це мабуть, ну, було б повне безглуздя. А чи немає такого побоювання? Людина собі, скажімо, свято вімкнула службу, телебачення йде, навіщо йти в храм, якщо можна це подивитися по телевізору, так? Дуже маємо багато активно зараз сповіді пропонують теж в інтернеті. Людина, ну, маємо таку зараз дуже залежність, і психологи, і лікарі наголошують на тому, що люди перестають навіть просто спілкуватися. Те саме може бути і з церквою, що людина замінить одне іншим віртуальним світом, оте таке якесь живе спілкування з Богом. Ну, будь-яка залежність від будь-чого – це погано. І коли щось людина робить в своєму житті більше міри, то це навряд чи буде їй на користь. Тому небезпека така є, і багато хто спокушається цим і дійсно вважає, що в тому просторі віртуальному можна перебувати більше, ніж в реальному. Ну, ми, звичайно, розуміємо, що церковна спільнота, вона будується навколо храму, навколо тих таїнств, які є в церкві, у храмі, відправляються. І церква – це спільна молитва разом, це спільне спілкування людей, так? Навколо Божого Слова, навколо церковної традиції. І я б не сказав зараз, що люди в переважній своїй більшості, вони десь, ну, перекочують, так, чи якось так зміниться радикально. Люди добре розуміють, що таке церква і навіщо потрібно ходити до храму, але стикнувшись, чи зустрівши, чи використовуючи сучасні засоби, вони бачать, що інколи вони можуть в чомусь допомогти. Можна одержати якусь додаткову інформацію, можна дізнатися про те, що турбує наших одновірців в сусідніх районах, наприклад, там, чи містах, чи селах, чи навіть за кордоном. Можна просто слідкувати за якимись церковними анонсами. Так? Можна, зрештою, якщо нема можливості швидко зв'язатися з священником, а є така потреба, нема можливості прийти в той момент, коли треба щось з'ясувати, чи щось сталося в людини, то можна оперативно зв'язатися. Зараз такі можливості є. Але, тобто, знову ж таки, це засіб, а не ціль. А сповідь в інтернеті, знову ж повторюся, тому що те покоління старше, яке так не вміє навіть користуватися нарідко, ну, скажімо, там, моя бабуся ж іде до храму, вона так звикла. А молодь от звикне, тим більше священники пропонують посповідатися, а потім, можливо, якось так придумають, ну, звичайно, я так грішу, але причаститися якимось способом електронним. Чи от така послуга, ну, знаєте, якщо там гіпотетично таке припустити. Тому що світ іде вперед, і ці технології дуже багато відбирають, я так вважаю, від людини, такого людського. Ну, припустити можна багато що. І те, про що ви кажете, можливо, якісь були десь спроби в цьому напрямку. Але, ну, я одразу хочу категорично сказати, що таїнство, сповіді чи причастя, ну, я собі не уявляю, як би можна було перенести зараз у світ соціальних мереж чи сайтів. Частково про сповідь, якщо так можна вести мову, то, ну, елементи якісь, якоїсь бесіди, так, якогось контакту, коли людина має якийсь певний бар'єр, і вона не ходить до церкви, живе певними стереотипами негативними щодо церковного життя, таке трапляється нерідко, то
сучасному світі, теперішньому, може так траплятися, і далі це буде, мабуть, траплятися швидше, що це може бути єдиний спосіб, щоб якось людина побачила в соцмережі священика і в певний спосіб якось з ним сконтактувалася і щось його запитала, чи він щось їй сказав. І це може бути першою сходинкою на шляху до церкви, до того, щоб з часом вона по-справжньому посповідалася, приступила до причастя, до інших таїнств, якщо є потреба. Ось, якщо сучасні засоби комунікації дозволять хоча б невеликій кількості людей наблизитися до церкви, до Бога, то я думаю, що це буде дуже добре. І це буде успіх. Це буде успіх, і тоді всі ці зусилля мають право на життя. Якщо цього не трапиться, то тоді, звичайно, це даремна праця. Але мені здається, що священнослужителі і церква, вони не повинні нехтувати будь-якими засобами, які можуть допомогти церкві здійснювати свою місію. Бути, як казав Спаситель, заповідав апостолам, ловцями людей для Царства Небесного. Тобто для того, щоб проповідувати Боже Слово, проповідувати любов Божу, і щоб люди могли прийти до церкви і спастися, то всі засоби, які в цьому можуть допомогти, можна тільки привітати. Якщо, звичайно, розумно до цього підходити. Я знаю, що ви є активним користувачем. Поговоримо про це трошки пізніше. Зараз подивимося, мій колега Андрій Натюк підготував таку невеличку інформацію, що думають психологи про інтернет. Давайте подивимось. Все треба. І інтернет треба, і спілкування з друзями, і навіть, скажімо, той самий погляд на зоряне небо, коли ти на самоті. Це все треба, і все сприяє гармонії. Інтернет витісняє живе. А от коли щось одне заміщається іншим, так, це вже не є добре. Тому що фактично, давайте так, ми ж можемо наїстися хлібом і водою, але ми любимо, щоб на столі був і шматочок м'яса, і салат, і якийсь огірок, і компот, і солодке. Так? Оце все дає нам відчуття, що ми добре поїли, не тільки напхали шлунок. Так? Тут так само, життя воно набагато багатогранніше, ніж просте спілкування в інтернеті. І ніколи інтернет не замінить реального спілкування. Ми любимо поїхати на природу, на шашлики з друзями, так? І якось, розумієте, це речі, які повинні мати місце. Так? Але ми якось забули про гармонійний розвиток особистості. От, власне, отче, знову ж повторюся, ви активно користуєтеся. Що вам подобається, скажімо так, чи не подобається сьогодні от, в соціальних мережах? І взагалі чого варто остерігатися, на вашу думку? Ну, насамперед скажу те, що подобається. Так? Подобається величезні можливості. Величезні можливості. Тому що зараз, ну, по-перше, можна оперативно зв'язуватися з різними людьми, які можуть бути далеко, але є потреба, з якими поспілкуватися. Так? Це можуть бути якісь ділові контакти, так? Можуть бути і друзі, які десь виїхали, поїхали. Це по-перше. По-друге, дуже важливо, що є така можливість, коли люди об'єднуються за певними інтересами. Ну, все можна використати, звичайно, і на зло, і це теж, в тому числі, такий момент. Але це надзвичайні можливості, коли є певні професійні групи на якісь інтереси, чи якісь пов'язані, які об'єднуються якоюсь певною спільнотою, організацією, яка гуртує цих людей. Дуже багато людей за допомогою соціальних мереж чи інших якихось засобів електронних, це є їхні робочі інструменти.
Ось, наприклад, зараз неможливо уявити журналістику без цього всього, без інтернету, без соціальних мереж, так? Ну і багато інших сфер. Тому можливості, які виникли із поширенням інтернету і сучасних, пов'язаних із ним засобів комунікації, вони дуже і дуже великі. І потрібно все старатися, в тому числі і це, використовувати на благо, не зловживаючи, звичайно. Щодо того, що не подобається в першу чергу те, що сидіти в інтернеті, в соціальних мережах, це досить затягує. Притягує, затягує, не помічаєш часу вже тоді, коли стикаєшся, працюєш, захоплюєшся цим, щось цікаве побачив, щось захотів прочитати, подивитися. А вибір надзвичайно широкий, величезний. Тим більше, що воно все так і виринає з того екрану і вискакує, і тому подібне. Тому є ось ця небезпека, коли, як сказав шановний психолог, що забагато буде цього, і людина просто до цього пристраститься, і це вже буде її слабкість. Це не буде щось таке, що їй допомагає, а щось таке, що її поглинає. І в тому є небезпека, як і в будь-чому, коли воно щось починає людиною панувати. Не людина вже ним панує і використовує, а коли вже це починає панувати людиною. Це найбільша така загроза. Далі, є такий недобрий, неприємний момент. Це те, що дуже близько біля тебе зло. От, власне, як молодій людині зорієнтуватися? Близько і дуже легко і просто зробити зло. От я помітив таку особливість, що люди, спілкуючись в соціальних мережах чи через електронну пошту, ну, швидше через соціальні мережі, от вони розмовляють так і поводяться так, якби в реальному житті вони б не поводилися. Через соціальні мережі можна дружити, ну так звано дружити, з чужими людьми, з якими ти в реальному житті ніколи не побачишся. А якщо і побачишся, то можеш і не впізнати, і ну, не будеш з людиною так поводитися, і не будеш людині казати те, що ти можеш зробити в соціальній мережі. Вже не говорячи про те, що людина може ну, повністю бути анонімною, тобто вона може ховатися під іншим іменем, прізвищем або взагалі якимось там псевдонімом таким чудернацьким, не показувати своє обличчя і таке інше. Тобто це дозволяє людині, чи скажімо так, це розв'язує людині руки поступати недобре, не по-божому, не по-християнськи, робити швидше і легше зло, говорити погані слова. Оце те, що не подобається, і шкода, тому що про це завжди хочеться наголошувати, що навіть якщо це віртуальний світ, і ви в цьому світі пересіклися з іншою людиною, а на другому кінці проводу обов'язково якась інша людина, то це, власне, людина. До неї треба ставитись так само, навіть якщо вона тобі чужа. Тобто, оцей момент, що, власне, такий, що не подобається мені особисто. Хоча можна знайти багато якихось інших таких моментів. Маємо дзвіночок, давайте послухаємо глядача, тоді повернемось до розмови. Слухаємо вас, доброго вечора. Алло, слухаємо вас. Алло, це я? Так, говоріть, будь ласка, доброго вечора. Я хочу задати запитання. Будь ласка, слухаємо вас. Отче. Так. Я давно от ходжу, шукаю книжку священну про долю у Ісуса Христа було 12 апостолів. От мене цікавить доля їхня, як вони закінчили життя, як що, чи є така книжка. Я і в бібліотеці біля собору був, питав, і щось ніхто толком не може сказати. Дякую за запитання.
Духовної літератури, ну, звичайно, є багато різної, яку зараз можна знайти, чи придбати в книгарні, чи спробувати в бібліотеці пошукати. Але може, звичайно, чогось бракувати, може не бути чогось такого, що вас особисто цікавить. Тому я би вам просто рекомендував, якщо ви не знайшли потрібну вам книгу або потрібну вам інформацію, то, звичайно, зараз, знову ж таки, краще пошукати в інтернеті. Це наша тема сьогоднішня. І якщо вам складно це зробити, наприклад, ну, в силу різних причин, то, можливо, хтось із ваших рідних, особливо з молоді, може це зробити, поцікавитись, пошукати. І, можливо, навіть ви знайдете відповідь те, що вас турбує, те, що ви би хотіли дізнатися, навіть не в книзі, а просто якась публікація, якась стаття. В інтернеті зараз є дуже багато православних сайтів, в тому числі навіть електронних бібліотек, де можна, ну, умовно, безкоштовно, тому що, звичайно, книжку потрібно купити, і зараз книги особливо дорого досить коштують, то в інтернеті, ну, власне, тільки ми платимо за доступ до інтернету, і там можна знайти часто багато інформації корисної і навіть дуже глибокої на православних сайтах, яка нас цікавить, яку ми потребуємо. Звичайно, приємніше книгу придбати і погортати так, якось так, воно більш тепліше, ніж читати з екрану комп'ютера, чи там смартфону, чи інші якісь засоби. Але якщо немає можливості такої через якісь там причини, то, звичайно, в інтернеті можна знайти те, що шукаємо. Дякуємо за відповідь. Будь ласка. І продовжу тему, от зло в інтернеті. Особливо зараз поширюється така інформація, і правоохоронні органи запобігають тому, що діти схиляються до і здійснюють самогубства, знову ж граючи в інтернеті в такі відомі ігри, які знають вони. І коли людині з досвідом якось легко зорієнтуватися, так, де зло, а де добро, то молодій людині дуже важко. Особливо, якщо, ну, психологічно, що ці наші діти такі нестійкі, і зараз, коли батьки якось чимось іншим, якісь інші проблеми вирішують. От, власне, як розібратися? Де добро, де зло? Точно так само можна... Є сайти, які відводять від Бога. Вони прикриваються Господом, і нібито вони ведуть і вчать про Бога, але мають зовсім іншу мету. От як людині... Так, ну, це теж є, власне, те, що ви кажете, одна із загроз інтернету, електронного цього віртуального світу. І багато відповідей на запитання, можливо, і зараз ще неможливо так дати, тому що це все тільки розвивається, і ми стикаємося з цими викликами. Ось ви згадали про нашумівші оці групи смерті, так звані, так, які схиляють насамперед підлітків, так, підлітків, молодь, дітей до самогубства. Останнім часом прокотилася хвиля, просто хвиля повідомлень, публікацій про це, вже багато про це говориться і б'ють на сполох, звичайно, і батьки, і фахівці, і вчителі. І треба сказати, що може скластися таке враження, що раніше такого явища не було. Я маю на увазі дитячого чи підліткового самогубства. Це дуже болюча тема, і, ну, не хочеться, щоб це якось сприйняли наші глядачі, що ми так, ну, про це говоримо холодно, бо це велика біда для, ну, біда в першу чергу для родичів, родини, так, ну, і для всіх нас, коли таке трапляється. Але все ж таки, ну, треба сказати про те, що, на жаль, такі випадки траплялися завжди. І, на жаль, є певна частина людей, починаючи з юного, з дитячого віку, які, по-перше, мають певні схильності. Коли ці певні схильності накладаються на відповідні життєві обставини, то тоді, на жаль, така біда може трапитися. От. Але треба сказати ще про так званий ефект Вертера. Ефект Вертера – це коли
через власне оцю ланцюгову реакцію повідомлень, яка поширюється через засоби масової інформації, замість того, щоб запобігти цьому явищу, навпаки виходить певна популяризація і десь реклама такому. Чому називається це ефект Вертера? Я нагадаю, що такий німецький відомий письменник Гьоте написав роман про страждання молодого Вертера, і в цьому романі описується, як молодий хлопець через нещасливе кохання покінчив життя самогубством. І ця книга стала дуже популярною, і пізніше почали помічати, що завдяки цій книзі збільшилась кількість самогубств. Ми зараз подивимося, очі, перепрошую, маємо дзвінок, давайте послухаємо глядача, тоді продовжимо. Прошу. Слухаємо вас, будь ласка. Алло. Так, слухаємо вас, доброго вечора. Алло. Так, говоріть, будь ласка, ми вас чуємо. Редакція? Так, будь ласка, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Я хотіла запитати, слава Ісусу Христу. Слава навіки. Богу нашому, скажіть, будь ласка, отче, я паратіянка вашого приходу, хочу запитати, може, з моєї сторони не зовсім скромне запитання, чи можна читати вечірні, ранішні молитви в лежачому стані? Я вже трошки старенька і маю проблеми з ногами. Чи це, може, великий гріх? Так, як мені сказала сусідка, що це Бог не чує мене. Не до кінця я почув запитання, але зрозумів, що питання стосується того, чи можна молитися лежачи. Так, має, я так розумію, жінка, і ранні молитви. Проблеми з здоров'ям, і сусідка сказала, що це гріх. Ні, ну, молитися в лежачому стані, звісно, що це не гріх, тим більше, коли людина хворіє. Ось, ми знаємо, що Господь наш Ісус Христос закликав молитися постійно. І якщо такий заклик пролунав, і така є така заповідь Божа, щоб ми постійно перебували, немов би, перед Божим обличчям і творили молитву нашими устами, нашим розумом, нашими почуттями, творили молитву нашим життям, нашими справами, то, звичайно, людина є певні усталені форми молитви, ось, всім відомі. Але якщо людина хворіє, якщо людина на роботі, якщо людина в дорозі, ну, в принципі, в будь-яких місцях і звертається до Бога в думках, чи читає молитву з молитовника, чи своїми словами молиться, то не може бути гріхом. І якщо в лежачому стані ви помолитесь, тим більше, коли ви хворієте, я думаю, що нічого поганого в цьому нема, навпаки, це тільки добре. Так що моліться, хай Господь вам допомагає. Дякую за відповідь. Зараз ми подивимося сюжет про ці ж групи смерті, тоді повернемося до студії. Про спонукання до самогубства як способу самовираження лучанка Світлана дізналася від старшої дочки Дарини. Дівчина розповіла про численні групи в мережі ВКонтакті, в яких дітям пропонують виконати вправи досконалості, аби досягти найвищого рівня. Остання спонукає не боятися стрибнути з даху висотки або встигнути перебігти перед машиною. Коли дитина хоче потрапити в цю гру, вона якби додається в цю спільноту, пише, що вона хоче в гру, їй дають якесь там кодове ім'я і назначають куратора. І цей куратор якби до кінця гри з нею, він дає їй завдання, які вже ну, якби засновані. І кожного дня куратор перевіряє, чи ця людина виконала завдання, чи ні. І вона якби веде дитину до того, щоб в кінці спригнути з криші чи повіситись. Куратор не має наміру покінчити з собою, так? Так, він має намір тільки до того, щоб його якби
та дитина, якою він керує, щоб вона померла. Разом з дочкою пані Світлана почала відстежувати і аналізувати акаунти, чи справжні вони, щоб відшукати Лучан. Звернулася до батьків у Фейсбуці. За день опрацювала 200 інтернет-імен, а їх кількість невпинно зростала. Було два учасника з Луцька. На момент написання посту вчора о 16.02 було 64 учасника з Луцька. Отак воно шириться. Це фактично за 20 годин, навіть менше, як 24. Кількість учасників тільки з Луцька. Бо коли ми почали спостерігати за нею, там було до 200 учасників, навіть 200, мені здається, не було. А вже станом на вчора їх було 600. Із них було 64 з Луцька. Тому є підозра про те, що тут куратором якраз був хтось з західного регіону, можливо, навіть теж з Луцька. Мені розказували, що в нас з одного з дев'ятих класів нашої школи грає дівчинка, але яка я, мені це невідомо, тому що ті, які люди, які знали, що вона грає і хто вона, то вони просто не розказували. Там грає багато дітей з Луцька, і я знаю тільки завдання, які там. І що діти їх реально виконують. Спільнот, у яких намагаються вплинути на дитячу психіку, кілька. Найпоширеніше – «Перебіги дорогу», «Синій кіт» і «Розбуді мене в 4.20». Остання так називається тому, що під ранок організм найбільш розслаблений, а в них уже десятки груп. Світлана, як фаховий біолог, звертає увагу на фото спільнот. «Синій кит» перелітає через будинок униз у темряву або стрибає так, як до загибелі. Тобто на підсвідомому рівні вони закладають у дитини негатив. І от наслідок. Я запропонувала їй зі мною дружити, вона написала, от навіщо тобі зі мною дружити, якщо я скоро вмру. Я не маю друзів, хлопець покинув напередодні Валентина, родила сестра і на мене ніхто не звертає уваги в сім'ї, я нікому не потрібна, в школі наді мною сміються, я стала погано вчитися і в мене багато проблем. Тобто вона хоче грати цю гру, щоб тупо піти з цього світу, тому що на неї ніхто не звертає уваги. Повішусь, вскрию вени, нап'юсь таблеток або ще щось придумаю, спаду з 10-го поверху. Хвилюючись за дітей, жінка забила на сполох і звернулася в кіберполіцію з вимогою заблокувати групи, в яких містяться схиляння до суїцидів. Це може бути і зброя, яка дійсно там якимось чином, все-таки ми перебуваємо в якомусь певному військовому стані, так? Хоча його не оголосили, але війна є війною. У кіберполіції жінці подякували, і деякі групи та акаунти справді заблокували. Офіційних заяв від лучан, що їхні діти – активні учасники суїцидальних груп, усього дві. Хто вони, не розповідають, але наголошують, що це доволі успішні сім'ї. Приєднатися до таких груп не означає бути схильним до самогубства, говорить начальник відділу протидії кіберзлочинам у Волинській області Поліського управління кіберполіції Дмитро Мірчук. І все ж це нехороший знак. Відсилаємо відповідні звернення, відповідні листи до адміністраторів даної групи, навіть не групи, а загальному соціальної мережі «Контакти». От, і вони відповідно блокують, якщо є наявні на те підстави. От, підставами можуть бути фотографії, які містять там суїцидальні випадки і тому подібна інформація. Такі групи переважно закриті. Пані Світлана помітила, перш ніж приєднати, ім'я вивчають модератори. Є групи закриті, в які немає доступу, поки тебе не перепровірять, як ми зрозуміли, так? І тоді надають тобі туди доступ, самі знаходять, і там ти вже попадаєш в такий, як тиск того всього. А є групи відкриті, які, напевно, створюються для того, щоб зацікавити дітей. Тобто подаються їм інформація якась там, вона завжди якась така депресивна, націлена на те, щоб якось дитину, певно, потрошки втягнути в тітенет, а не відразу їй показати всю радість від 50 завдань. Психологічна підготовка великих психологів, які створюють дані групи. Тобто вони спочатку вивчають психологічний стан дитини, в чому ситуація, тобто шляхом переписки спілкуються, а потім помаленьку підштовхують дану дитину до реєстрації в тому чи іншому виді груп. Цю ж саму причину називає Світлана. Інтернет витіснив живе спілкування. Батьки в багатьох сім'ях через свою зайнятість мало приділяють уваги дітям. Та й справжніх друзів мати сьогодні непросто. Щирість люди проміняли на користолюбство, дружачи лише з тими і тому, коли вигідно. Молодь втрачає перспективу
і не бачить сенсу жити. Починається депресія. Тому родини, які ми зазвичай називаємо успішними, насправді такими не є, якщо хтось із них намагається піти з життя. Є якийсь вплив депресивного стану. Тобто є якийсь вплив тої ситуації, яка повпливала, наприклад, для того, щоб, наприклад, вона... Ці діти менше розпочали спілкуватися з одногрупниками, однокурсниками, однокласниками, а більш приділяли часу, скажімо, спілкуванню в мережі інтернет і пошуку певних груп, квестів і тому подібне. Наразі на Волині немає суїцидів, пов'язаних з депресивними інтернет-спільнотами, але встигнути за новими групами нереально, а блокувати особисті сторінки користувачів не можуть через їх приватність, пояснюють у кіберполіції. Тому просять пильніше стежити за своїми дітьми і одразу повідомляти про сумнівні сайти. Маємо інформацію, що вже поліція запобігла цим спробам. Продовжимо розмову, але маємо ще знову дзвіночок глядача. Давайте послухаємо. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго вечора, слухаємо вас. Алло, слава Ісусу Христу. Слава навіки. Я вітаю вас, отче, і Волинське телебачення. Я бабуся чотирьох внуків. У мене перший внучок старшенький, йде в перший клас. І ви знаєте, плакати хочеться через те, що робиться в школах. Ви знаєте, що я б, наприклад, хотіла, щоб побільше вчителі так само зділяли увагу і не дозволяли, ставили питання, ходити дітям, де до першочкам, там старшим, телефонами. Це колись, мені 52 роки, ми обходили з цих телефонів. Для чого телефони зараз? Або хоча б не дозволяли, чи забирали, чи що. Вони так, як ви кажете, на тих телефонах, інтернетах, що це дуже страшно. Коли, куди ти піти? В драмтеатр? В телефонах. На вулиці, в автобусі їдуть в школу? В телефонах, в інтернетах. Не можна ні батькам, нікому не подивитися. Дякую вам за вашу позицію. Дякую. Ну, це, мабуть, не запитання, так, а пролунала така от думка, дуже важлива. З якою важко не погодитись, правда, тому що батьки вболівають за дітей, переживають і з одного боку заохочують дітей, щоб діти розвивалися, як кажуть, в сучасному світі потрібно рухатися і зараз без багатьох речей просто неможливо зростати інтелектуально і в професійному плані навчатися. З одного боку. А з другого боку є ось такі небезпеки, про які ми говоримо і, звичайно, батьки насамперед повинні піклуватись про своїх дітей, бути уважними, приділяти їм увагу, любити своїх дітей, просто любити, щоб вони відчували затишок батьківський, цікавитися. Якщо діти вже користуються цими телефонами, смартфонами, а зараз практично це майже всі, то хоча б контролювати, як вони використовують ці телефони і обмежувати час використання, тобто щоб це не було постійно, щоб, знову ж таки, дитина не втягнулася, щоб дитина мала можливість розвиватися всебічно. Тобто, якщо це школа само собою, але добре було б і музична школа, художня школа, тобто спортивна школа. Тобто, щоб діти були задіяні в різнобарному житті, знову ж таки, як казав психолог, дуже розумно. Але я ще з вашого дозволу хочу все ж таки завершити так, те, що я сказав про ефект Вертера. Так. Про те, що, на жаль, от цей ланцюг повідомлень про це, і який в своїй основі є добрим, бо він бажає запобігти біді, але одночасно тим самим він про це говорить і певним чином рекламує. І більше, все більше і більше про це дізнаються, в тому числі тих, які можуть цим зацікавитися. І ось що цікаво, що коли помітили в західних країнах про те, що цей ефект Вертера таки існує, і що ця реклама така, так звана, так, сприяє тому, щоб збільшилась кількість самогубств, то в Австрії одного разу, я про це прочитав сьогодні, до речі, в Вікіпедії, і здивувався, домовилися метрополітен, здається, і ще там якась організація, не повідомляти про випадки самогубства, які трапляються в метро. І вони зі здивуванням помітили, що через місяць часу кількість цих випадків зменшилася.
тобто коли вони перестали повідомляти. І якщо вірити Вікіпедії, в Австрії заборонено повідомляти про такі випадки. І відповідно, я так думаю, що вони добились того, що трохи мінімізували ось цю біду. Знову ж таки, з одного боку, хочеться казати, щоб батьки почули, щоб батьки звернули увагу і так далі, з одного боку. А з другого боку, ну, все ж таки, мабуть, ну, не треба так нагнітати ось цю ситуацію, тому що насправді в людині, всередині людини дуже сильний інстинкт самозбереження. Людина в нормальному її вигляді, людина хоче жити. І насправді треба дуже, ну, скажімо так, різні обставини, щоб вони збіглися, щоб дійсно схилити людину до такого дуже страшного кроку. Тому з одного боку треба не нагнітати цю ситуацію, а з другого боку фахівці повинні бути на своєму місці, які повинні нагадувати, робити свою справу. От кіберполіція, психологи, вчителі повинні працювати з батьками, є батьківські збори. Тобто це треба робити так, щоб воно менше звучало в ефірі, і от показ того, що от можна там зайти, зареєструватися і там таке-таке, а більше, щоб була оця праця спрямована на те, щоб в сім'ї батьки більше працювали зі своїми дітьми в цьому плані. От маємо коментар знову ж психолога з цього питання. Продовжимо далі розмову. Люди, які відчувають самотність, які потребують підтримки, але не отримують її в своєму реальному оточенні. А тут є люди, які начебто тебе і розуміють, і готові тобі, так би мовити, протягнути руку допомоги, витягнути тебе з тої багнюки, але мета дуже проста, скажімо так, це врешті-решт довести людину до... Це витівки хворого або хворобливого розуму. Але вони дуже впливають. Ну, звичайно. Гіпноз, може, тут може бути задіяний гіпноз на відстані? Гіпноз на відстані, він не є довготривалий. І гіпноз сам по собі, він вимагає постійного, так би мовити, постійної присутності, підкріплення гіпнотизера. Тому що фактично, якщо гіпнотизер десь він відходить, так, то гіпноз спокійно переходить в нормальний фізіологічний сон, і потім людина просинається. Якщо ви кажете, що це хворі люди, ну вони чимось діють, значить вони мають якусь оту силу для того, щоб вплинути на дитину? Чи на, вже на... Ну, це вже звичайно, це може бути і харизма, так, може бути вміння гарно говорити, красиві слова. Так, з чим ми зустрічаємося і в реальному житті, коли люди красиво говорять, але від цього нічого не змінюється. Сама дитина не вбережеться від цього. Це, мені здається, що це системна проблема, це є хвороба така нашого суспільства. Так, з абсолютно зміненими цінностями. Так, з зміщеними цінностними шкалами, і фактично ми є байдужі до оточуючих. Ми є нечуйні, невічливі. Так, це все, це ми можемо бачити кожного дня. Якщо є поряд близька людина, якій можна відкрити душу, знайти те плече, на яке можна опертися, знайти те плече, в яке можна поплакатися, так? От. То звичайно, що будь-яка втрата, вона переживається набагато легше. А коли людина опиняється сам на сам з проблемою, і вона бачить, що вона нікому не потрібна, то звичайно, що відчай підсилюється, і такі думки суїцидальні, вони по-любому в кожного в важкі, складні моменти з'являються. Розпізнати бажання, це треба з ними говорити, треба з ними спілкуватися.
маємо таку непросту ситуацію в Україні і маємо інформаційну війну. Не секрет, знову ж, за посередництвом інтернету, за посередництвом телебачення. От, власне, як церква вважає, що треба зробити? І знову ж каже психотерапевт, треба чути один одного, бути чуйними, допомагати. От, власне, як нам бути добрішими один до одного і все те, які ресурси, які ми маємо зараз, використовувати тільки на благо? Ну, інформаційна війна дійсно є. Ну, насамперед, тут можна вирізняти різні рівні так, цієї інформаційної війни. Ну, насамперед, це боротьба ворога людського роду диявола за людські душі, так, який бажає людину знищити, який не бажає, щоб людина прислухалася до Божих слів. І ця, ну, можна назвати її інформаційна, яка, чи це духовна боротьба всередині людини, яка відбувається. Але останнім часом, коли ми бачимо такий розквіт сучасних засобів різних, які сприяють поширенню різної інформації, різні люди переслідують різні цілі. Наприклад, ми щойно говорили про ці групи смерті. Я не знаю, може ви десь чули, я, наприклад, не зустрічав, чи з'ясовано, які справжні цілі тих керівників цих груп, які намагаються схилити дітей до самогубства. Для чого вони це роблять? Хтось може сказати? Ну, є такі припущення. Що їм це дає? Чи це просто дійсно, як казав наш шановний експерт, що це хворі просто збоченці такі, щоб вони просто насолоду одержують, чи якась інша причина? Тобто, складність полягає в тому, що ми перебуваємо в такому інформаційному просторі, де дуже багато фальші, брехні, як зараз кажуть, фейків, так? Тобто неправдивої інформації, яку хтось поширює з якоюсь ціллю, невідомо якою для тієї людини, яка це прочитає. І це дійсно дуже складно. Але все ж таки Господь нас вчинив такими, що без нашої волі, без наших, ну, скажімо так, без нашої згоди диявол не оволодіє нашою свідомістю. Він це зробить тільки тоді, коли ми на це погоджуємося. Тобто, коли людина все ж таки веде цю духовну боротьбу і допомагає Богові за свою душу, за спасіння своєї душі, то Господь обов'язково допомагає, і тоді в диявола нема ніяких шансів, які би він там засоби не використовував. Але це, звичайно, тоді, коли людина, ну, не зовсім втратила той зв'язок з Богом, з церквою, коли вона знає, де шукати те спасіння, до кого можна звернутися, де можуть підказати, порадити, якщо щось таке незрозуміле. От. Добре, коли молодь і дітки, вони, ну, живуть у сім'ї, в якій не була перервана та церковна традиція, ходити до церкви, ось, і де вони можуть почути те слово. В церкві завжди наголошується про цінність життя, про те, що Господь Бог дав життя, що це найбільша цінність, і що своє життя знищити – це найбільший гріх, який тільки може бути. І він не прощається, тому що людина відрікається таким чином від Бога, від життя. І багато чого іншого людина може почути в церкві, що допоможе їй переборювати всі ці труднощі в будь-якій війні, в якій би ми не перебували. А зараз цих воїн у нас, на жаль, багато дуже. Нам дорослим простіше орієнтуватися, так, і відділити зерно від полови, а от молоді дуже так важко. Ви в Фейсбуці започаткували такі запитання-відповідь сторінку, так? От є той зворотній зв'язок, і от чи молоді люди цікавляться? Справа в тому, що в зв'язку з тим, що я є головою інформаційно-видавничого центру єпархії, то, ну, мій, скажімо, один із моїх професійних таких обов'язків, власне, займатися цим всім, в тому числі і церковними засобами комунікації, і церковним сайтом, і сторінкою, наприклад, в Фейсбуці. І тому, оскільки вже я дійсно цим займаюся, то я, побачивши певну таку потребу в тому, про що ми говорили з самого початку, щоб вже не повторюватися, я вирішив започаткувати в соціальній мережі, в Фейсбуці, таку сторінку. Вона називається «Консультація священника Луцького собору». Так, щоб була певна прив'язка і до храму, ну, тобто звідки я, з якого храму, і
і щоб люди, ну, слово консультація зрозуміли, відоме таке, так? І, власне, якщо мені вдається комусь із користувачів Фейсбука допомогти в чомусь, чи вчасно дати певну інформацію, чи просто відповісти на прості запитання, там, коли служба, навіть просто питаються, так, відбудеться, чи якісь інші питання, коли мені стає відомо, що людина не піде до церкви, не звернеться до священника в традиційний спосіб, так, тобто, тому що чи соромиться, чи боїться, чи не вміє, не знає, як себе повести. От, і вдається якийсь контакт зав'язати, і людина спитається в Фейсбуці, то я тішуся, що от є така можливість на сьогодні. Але знову ж таки хочу застерегти, що це не є щось таке бажання, щоб, ну, переманити, скажімо, з храму людину в віртуальний світ, чи щоб вона там на тому зупинялася. Це, знову ж таки, мусить бути дуже розумний підхід. Це засіб. Тобто це допоміжний засіб в тому, що ми робимо в нашому житті. І він таким повинен залишатися. Тобто це не повинно стати самоціллю, тому що людина в реальному житті є, вона повинна в цьому реальному житті залишитися, вона повинна прожити своє земне життя і не плекати ілюзій, що в віртуальному житті щось буде краще, чи в віртуальному житті людина проживе це життя. Є багато і до цього випадків, ми знаємо, що людина намагається втікти від реального життя. Наприклад, пияцтво. Це ж теж людина тікає від реального життя. Але вона що одержує? Тільки свою загибель. Так само і світ інтернету чи соцмереж. Якщо цей світ поглине людину, якщо це для неї стане самоціллю, і вона відречеться чи це від реального світу, то це буде біда. Тому це суто дозовано. Це суто в тому місці, в той час і для тієї людини, коли це може бути корисно. Я вам дуже дякую. Час, на жаль, завершується. У мене таке останнє маленьке запитання. Ми в часі Великого посту. Треба себе і в цьому обмежити, в якихось розвагах, в мережах, для того, щоб так з чистою душею. Ну, традиційні рекомендації священника. Швиденько, так, будь ласка. Традиційні рекомендації священника щодо нашого життя в пості, я думаю, багатьом нашим глядачам більшості знайомі. Це там і більше ходити до церкви, більше молитися, більше читати духовної літератури, себе обмежувати від їжі, звичайно, певним чином, і обмежувати себе в розвагах, і в тому, до чому ми більше прихиляємося, що є нашою пристрастю працювати над собою. Але, враховуючи нашу тему передачі, звичайно, є побажання, щоб хто з різних причин використовує інтернет, соціальні мережі в інтернеті, постарайтеся теж під час Великого посту себе в цьому обмежити, хоча би заради того, щоб переконатися, що воно вами не володіє, і ви можете, цілком обмеживши цей вид діяльності сучасної людської, можете духовно підрости, можете більше звернути увагу в реальному житті на своїх ближніх. Ось, і відчути ось смак того реального життя зі всіма його радощами і скорботами. Тому таке побажання. Я вам дуже дякую. Дякую нашим глядачам. Це була передача «Що каже священник Української православної церкви Київського патріархату». На все добре і до наступної зустрічі.